Черговий призов українців на строкову військову службу пройде з 5 травня по 30 червня. У цей термін до лав Збройних сил України планують призвати 4,5 тисячі новобранців. Відповідний указ підписав президент України. Згідно з документом, вже з 1 квітня відбудеться звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, які мають вищу освіту. Інші військовослужбовці, які відслужили встановлені строки, будуть звільнені восени. Цим указом також президент Порошенко обумовив, що на комплектування військових частин та підрозділів будуть призвані особи, які до дня відправки досягнуть 20-річного віку, але не старше 27-річного віку. До 5 травня будуть здійснюватись підготовчі заходи військовими комісаріатами, які, скажімо, робота цих підготовчих заходів полягає у проведенні медичних оглядів призивників, вивченні особистих якостей призивників. Всі особи, які не будуть прибувати у вказаний термін в повістках, а якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, вони зобов'язані прибути відповідності до вимог цього закону у 10-денний термін з моменту виходу указу президента, то відповідно до статті 38 на вимогу військових комісарів працівники Національної поліції зобов'язані забезпечити прибуття всіх призивників, які не прибули за повісткою або в 10-денний термін з моменту виходу указу президента.